Знищення десантного корабля «Новочеркаськ» серйозно послабить логістику росіян. Такий висновок британська розвідка публікує у щоденному звіті. Позаяк такі десантні кораблі класу «Ропуха» допомагають росіянам живити угрупування на півдні України. Із затягуванням війни кораблі все частіше використовуються для надання логістичної підтримки. Це важлива роль, оскільки вона посилює життєво важливе і відносно нестабільне автомобільне і залізничне сполучення Керченського мосту. Судячи з потужності вибуху, у момент удару Новочеркаськ саме привіз вибухонебезпечний вантаж. Що саме було на борту десантного корабля, тисячі артилерійських боєприпасів, ударні дрони чи щось інше достеменно невідомо. Стан Новочеркаська усіма силами приховують самі ж окупанти, заперечуючи очевидне, вважає міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс. Росія ввела в оману, коли заявила, що військовий корабель Путіна «Новочеркаськ» був лише пошкоджений. Він був повністю знищений, і це очевидно. Вибухом з надиво мальовничим полум'ям пошкодило навіть портові крани, а ще кілька човнів чкурнули геть з порту Кефе або ж Феодосії. Після атаки вийшли тральщик проєкту 12700 «Олександрит», рятувальний буксир, ймовірно, капітан Гур'єв, і щонайменше ще одне судно. В естонській розвідці припустили, що ретельно спланована та разюча атака українських військових стане черговим поштовхом до того, щоб Росія перемістила свої підрозділи подалі від Кримського півострова. Туреччина могла б допомогти у визволенні саме кримських бранців. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець в інтерв'ю «Укрінформу». Він зауважив, що Росія приховує будь-яку інформацію про них. Бранців, яких окупанти вивезли з Криму до російських в'язниць, уже 150, і більшість із них саме кримські татари. Я бачу станом на зараз тільки одного дієвого посередника, який показував, що він може це зробити. До нас поверталися політв'язні, зокрема із числа кримських татар, саме за посередництва Туреччини. Ми сподіваємось, що ця тенденція продовжиться і надалі. Тижнем раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що повернення кримських бранців фактично заморожене. З його слів, міжнародні організації продемонстрували безсилля щось зробити, а турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган також не показав результату у визволенні кримсько-татарських заручників, додав глава держави. Понад 1500 земельних ділянок приготували для російських військових у Криму. Їх виділили у Сакському та Чорноморському районах, звітує окупаційний міністр житлової політики Криму Нікіта Тарасов. Ділянки під приватні будинки видають окупантам і членам їхніх родин в якості винагороди за участь у війні проти України. Ба більше, окупаційна влада дала дозвіл купляти житло жителям Херсонщини, які отримали російські паспорти та екстрено виїхали до Криму разом з загарбниками. Окупаційний міністр Тарасов запевняє, що таким перебіжчикам видали уже більше 20 тисяч сертифікатів на житло у Криму.